У вас вистачило нахабства підкласти свиню в самій кабанице! Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися у моїй могутності. Друзі, я Леся Самаєва. Запрошую вас у неймовірну прекрасну пригоду «Панда Кунг-фу 4». І я позичила свій голос мамці кабаниці. Я воїн дракона, це моя сутність! Скедуш! Помста! Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Я! На фаршах раєв! Така маленька і така нарвана. Скадуш! Не заважай, я надеру свій зад! Побачимося у кіно.